Друзі, вітаю, Ukraine Media, проєкт в ефірі. Мене звати Валерія Сергієва. Ну і ми, як проєкт, шукаємо найцікавіших, звичайно, спікерів, найцікавіших людей. І тих людей, які стали відомими от вже зараз, під час війни. І сьогодні наша гостя – це прекрасна дівчина, парамедик, доброволець Кіра Нечай. Кіро, вітаю вас в студії, нашій в ефірі, точніше в нашому. Хто побачив і впізнав, це дівчина з того популярного фото, яке рознеслося мережею. Як називається ця автівка? Вона для медичної допомоги. Це чи швидка? Що це було? Це реанімобіль, на якому ми, власне, наш екіпаж, в складі якого я на той момент перебувала і працював, спочатку по Київській області, потім на Сході, власне, яким і евакуйовували поранених від зони бойових дій до найближчої лікарні, до найближчого медзакладу, де безпосередньо надавалась допомога вже. Я коротко хочу зараз, що можете розказати про місце, де ви перебуваєте. От ви десь на фронті, на нулі безпосередньо, чи десь далі, в безпечному більш місці. Ну, але що можете сказати, де ви зараз? Зараз я перебуваю в Харківській області, трохи в іншому вже форматі, оскільки буквально нещодавно я, можна так сказати, змінила місце служби і тепер перебуваю не парамедиком-госпітальєром, а на посаді бойового медика вже в військовому підрозділі. Ви офіційно в складі Збройних сил України? Можна сказати і так. Ну, давайте тоді трошечки ще про те фото, яке стало популярним, по якому вас, можливо, знають і впізнають. Там ви тримаєте карабін. І в одному з інтерв'ю ви казали, що це ваш карабін. Розкажіть, звідки ця зброя? Що це, як вона у вас з'явилася? Дивіться, в Україні кожна людина, яка пройде відповідні, отримає спеціальні довідки, має право отримати легальну цивільну зброю. І, власне, цей карабін, і так само, як і інша зброя, яку я мала до цього, в принципі, були оформлені як цивільна зброя, легально, так само, з такою процедурою, як і може будь-який українець оформити. Коли ви її придбали, цей карабін, чому саме його обрали? Саме цей придбала вже, коли почалась війна, через його габарити, і оскільки він зручний для самооборони, якщо говорити як для медика, він легкий і компактний. Чому медику потрібна зброя? Медику, в першу чергу, для самооборони. У медика першочергові завдання інші – це безпосередньо надання допомоги пораненим, а не ведення бою. Але ситуації бувають різні, і з метою особистої безпеки зброя саме як елемент самооборони, я вважаю, що має бути у медика, який саме є бойовим медиком. Ви розповідали також в одному з інтерв'ю, що навчилися надавати домедичну допомогу, цю або першу медичну допомогу, так ще під час Майдану. Коли вперше все ж таки змогли поїхати от в ці реальні бойові умови і там вже надавати на місці допомогу? Починаючи з 2014 року, ще коли почався Майдан, тоді ми з друзями допомагали медикам у якості, скоріше, як волонтерів під час подій на Майдані. Після того я почала проходити курси з медичної допомоги, коли почалася війна, це були курси з медичної медицини. Ми тоді їздили по різним місцям і проводили навчання, але саме якщо говорити про безпосередній практичний досвід, то це вже спочатку повномасштабної війни, починаючи вже з лютого цього року. І це було, мабуть, на Київщині, тому що ви говорили, що війна застала вас в Києві, і ви одразу тоді пішли допомагати там, де були бойові дії, навкруги Києва. Можете згадати цю першу ситуацію, цю першу таку реальну воєнну військову кров у вашому житті, коли вам довелося рятувати людину? Як це було? Так, я пам'ятаю, це був виїзд біля Ірпеня і Гостомеля. Ми під'їхали, оскільки там говорили, що багато поранених, ми вийшли з машин, там навколо там ще був дим від вибухів, і військові тоді підвезли нам своїх поранених, передали, ми їх забрали. І, власне, в автівці там почали вже накладати турнікети, заклеювати рани і так далі, і довезли до найближчої київської лікарні. Чи є історія зараз уже у вас за цей, нехай, можливо, співвідносно це короткий період війни і досвіду саме в бойових умовах, але історія, яка вас надихає робити те, що ви робите, коли ви, наприклад, врятували людину і розумієте, що саме ваш вклад став ключовим в цьому?
Я не можу сказати, що це якась одна історія. Це скоріше загалом про розуміння того, що кожного разу, кожен поранений, якого ми вивозимо, це людина, в якої є родичі, в якої є цілий свій світ, і розуміння того, що ми допомогли, і в тому числі я так само внесла вклад в те, щоб його зберігти, для того, щоб ця людина повернулась потім до своїх рідних, для того, щоб вона, якщо її рівень поранення дозволяє, потім повернулась до лав Збройних сил і допомогла чинити відсіч. Власне, розуміння цього, що саме я роблю те, що треба, там, де треба, в той час, де потрібно, це надихає. Чи були випадки, коли не вдалося врятувати, хоча здавалося, що от-от і це буде можливо зробити? І як вам вдається уникати цього, можливо, прочуття провини, яке іноді може в таких випадках десь сидіти і здаватися, що ну я міг врятувати, але я щось зробив не так, невчасно або щось інше? Був один випадок, коли не вдалося врятувати людину. Це було на Донеччині, це був обстріл градами розташування, і один військовий, який знаходився в цей час там без бронежилета, в нього було повтрапляння осколків в спину, йому розтрощили легені. Ми намагалися його рятувати, але насправді тут скоріше було питання в тому, що навіть якщо б він був на той момент в найкращій лікарні, це було б неможливо просто через отримані поранення. Чи вам легко з цим якось собі пояснювати ці історії? Чи ви потребуєте потім, можливо, розмову з психологом короткою? Як це для вас емоційно проходить? Тому що ви, ну, все ж таки досить молода людина, яка дійсно могла ще жити своїм звичайним життям. Так, ви правник за освітою, ви робили теж корисні речі, але вони не були пов'язані з такими стресами, де питання життя і смерті. Я не можу сказати, що маю з цим проблем, бо я розумію, що я, так само, як і моя команда, ми робили все можливе, що було для того, ми добре виконували свою роботу, і неможливо врятувати всіх, на жаль. І якщо людина працює парамедиком на війні, це треба розуміти, що будуть загиблі, що будуть люди, кого не вдасться врятувати, будуть ті, хто вже потраплять до рук загиблими, будуть ті, хто будуть з дуже серйозними пораненнями. І це, на жаль, така реальність. І з цим нічого не можна зробити. Розкажіть трошки про ваше дійсно життя, яке мирне життя, яке було в мирному місті Києві до того, як туди вторглися. Ви правник за освітою, ви були так частиною антикорупційної боротьби в Україні, так? Ну, частково можна сказати і так, оскільки я працюю, ну, ще продовжую число десь співробітником Національного агентства з питань запобігання корупції, де займаюся більше такими освітніми і просвітницькими проектами. Власне, так стало, що якраз я перейшла туди працювати незадовго до війни. До цього працювала 5 років, в принципі, теж зі сферою, пов'язаною з цим, в громадській організації, аналітичному адвокаційному центрі, який, власне, працював над розбудовою громадянського суспільства, де я, власне, так відповідала за освітні проекти та координацію роботи в регіонах. Тобто ви більш як менеджер, чи все ж таки як юрист працюєте за освітою? Як менеджер освітніх проєктів в основному. Та як батьки ставились до того, що ви от поїхали туди в саме таке середовище, в епіцентр, туди на Київщину, і там почали працювати? Я їм насправді просто казала про все поступово. Спершу я казала про те, що я поїду допомагати волонтерам пакувати аптечки, потім медицину. Потім, коли питала, що там я казала, що ой, зараз допоможу кудись на Київщину там щось завезти, потім ще щось. І потім так поступово-поступово готувала їх до того, що казала, ой, я там був поранений, нам треба було додати допомогу, а потім нам нас попросили під'їхати. І поступово можна сказати, що вони звиклися з цією думкою. Тобто я просто намагалася робити це не одразу. Зараз родина в Києві? Так. Яким спортом займаєтеся і чому, власне ці види обрали? Ну, спортом, скоріше так, аматорськи займаюся, це не професійний спорт, мені подобається там гірський туризм, альпінізм і, власне, ну, в такому ключі. Альпінізм, гірський туризм, а коліно де ви пошкодили? Це було просто спортивне тренування, просто в спортзалі, звичайний фітнес.
і настільки це серйозна травма, яка потім не дозволила їхати навіть на фронт? Тобто як вона зараз? Це був розрив зв'язок, і відповідно, який дуже довго після того зростався. І не дозволяв зараз більш-менш нормально. Якби, ну, іноді дає про себе знати, нагадує, але не критично. Щодо ситуації на Київщині, все ж таки, я так розумію, що Київ, правильно, це ваше рідне місто, ви там народилися, так? Вірно. Коли довелося рятувати людей на Київщині, що там було для вас таким найстрашнішим? Траплялись цивільні люди, траплялись люди серед них похилого віку, були навіть тварини. Ми намагалися завжди додавати допомогу всім, хто її потребує, оскільки як і цивільні люди, так, наприклад, і тварини, це так само жертви війни, вони так само потребують допомоги. Я не можу виділити чогось одного найжахливішого, оскільки кожна історія, вона по-своєму жахлива. Тобто, ну, тут така справа. З одного боку, ну, це, звісно, важко, якщо починати все задумуватись, заглиблюватись, але під час роботи, коли безпосередньо надаємо допомогу, на це насправді немає часу, на сантименти. Це може проходити, продумуватись там потім вже і так далі, але безпосередньо в цей момент, ну, таких думок не немає. Сьогодні війна розлучила багатьох людей. Жінки поїхали за кордон, чоловіки залишаються. І дехто створив петицію до президента про те, щоб дозволили виїжджати за кордон чоловікам вільно тим, які не служать в армії. Що би ви відповіли на цю петицію? Відверто, я негативно ставлюсь до цієї петиції, і якщо казати відверто, я зневажаю кожного, хто її підписав. Розширіть цю думку, роз'ясніть нам своє ставлення. Я вважаю, що так само, як в нас сказано в Конституції, що оборона держави і її територіальної цілісності є обов'язком усіх громадян, які покладаються не лише на Збройні Сили. Люди, які мають якісь обмеження по здоров'ю, які мають якісь інші особливості, які не дозволяють їм навіть безпосередню військову службу, вони можуть долучитись і бути корисними своїй державі в інший спосіб. Вони так само можуть тут допомагати. І мені не зрозуміла мотивація цих людей. Точніше, як її можна зрозуміти, але прийняти її мені важко. Зрозуміти, як це, коли бачиш умовно. Знаєте, от ви, до речі, питали, в мене вже є відповідь на ваше попереднє питання про те, що найбільше вразило і було найбільш неприємним на Київщині. В нас були дні, коли в нас було дуже багато поранених військових хлопців, і коли ми записували дані, передаючи в лікарню, вони всі були молодші за мене. І це мене вразило, що це були молоді абсолютно люди, яких війна зачепила настільки, що вони пішли, знайшли в собі сили і можливості не ховатися за якимись виправданнями і піти на війну, захищати своє місто і свою державу. На фоні цього, ну, мені важко зрозуміти людей, які складають петиції і які намагаються знайти якісь моменти, щоб відсторонитись від цього і ховаються за виправданням. Ну, якщо всі мають захищати країну, то відповідно і жінки в тому числі. Сьогодні в нас вже набагато легше жінкам знайти своє місце в армії, на фронті. Де, на вашу думку, можуть себе знайти якраз якісь жіночі професії на фронті і де вони більше потрібні зараз? Мені здається, жінка на фронті може реалізуватись так само, як і чоловік будь-де. Це залежить від кваліфікації, а статі. Тобто жінка може бути снайпером, жінка може бути медиком, і не тільки це, ну, не під зараз вже, ну, фактично, в першу чергу, я вважаю, що тут мають грати роль саме особисті навички як людини, а не жінка це чи чоловік. І зараз насправді тим ситуація в армії, ну, доволі хороша. Ну, якби, я не можу сказати, що жінки якось там утиснені чи ще щось. Абсолютно жінка має можливості всі для того, щоб реалізуватись професійно в цій сфері. Хочу предісторію також вашого фото, цього відомого першого вірусного, обговорити. На той момент ви розповідали, що це було фото, щоб зробити фотографію плитоноски, так, для виробників. А що це за плитоноска? Це вам надали її волонтерським шляхом, так? Хто зробив це фото, от як воно взагалі з'явилося? Фото зробив член мого екіпажу, а плитоноску мені передали друзі від українського виробника, які робили Торгір. І потім як воно з'явилося в соцмережах?
соцмережа з'явилася, я, власне, перекинула тим, хто просив зробити це фото, вони розмістили, і потім воно розлетілось там по навколо військовим паблікам, по зброєвим паблікам, а звідти вже по широкому загалу. Це спричинило таку певну популярність вашу. Розкажіть, якою була реакція? Які до вас почалися, можливо, запити в приватні повідомлення? Яку реакцію це спричинило? Насправді було дуже багато слів підтримки, дуже багато теплих побажань від абсолютно незнайомих мені людей. В мене там запити на повідомлення в усіх соцмережах були завалені дуже такими теплими словами. Ну, переважно це чоловіки були, я так розумію? Не тільки. Чи були запити, власне, познайомитися після цього? Тому що були. Пані Кіра, наостанок найважливіше запитання. Який ваш статус? Чи вільне ваше серце? Ви опублікували фото, що ви заручені? Чи так? Чи правда це? Так, правда. Бачимо доказ, але це було вже після публікації цього вірусного фото. Чи цей чоловік, він знайшовся саме завдяки публікації цієї фотографії? Ні, не завдяки публікації цієї фотографії. Ми були знайомі до цього. Угу. Тобто це були стосунки, які були до того, але, можливо, публікація фотографії і така більша популярність, вона його змусила пришвидшитися з цим рішенням, все ж таки, про те, щоб узаконити стосунки? Про це я не можу знати. Ну, ми не запитували, він не зізнавався. Думаю, ні. Ну, ми вас вітаємо з цією подією, звичайно, радіємо разом з вами за те, що рухаєтеся так в цьому напрямку. Є в вас чоловік, який хоче прожити з вами решту свого життя. Хочемо запитати також, який у вас позивний? Чи є він, який ви обрали собі? Ні, немає. Так якось прижилось, що мене зазвичай називають не за ім'ям, і оскільки у мене доволі рідке ім'я, проблем не виникало саме з потребою особливого позивного. Дякую вам за ваші відповіді, за те, що ви знайшли час з нами поспілкуватися. Звичайно, бажаємо вам бути в безпеці, найголовніше. І, звичайно, нехай кожен поранений, хто потрапить в ваші руки, буде обов'язково врятований. Дякуємо вам. Дякую вам. На все добре. До побачення. На все добре.